Начальник сезона собираем. Надо ехать. Працевать. Вытянули зі зберігання. Сейчас будем ехать. Буквально 2 хвилини час, один круг, другий. И все вже комплектно, можна їхати працювати. Заводимо, поїхали. Час не чекає. Так, копанці наші. Ах, не хочу держати. Не хоче. Зараз відкриємо клапана, заведемо його. Як би наші весна, десь на косу вже час готовиться. Зараз їдемо, будемо зріпати його. Ось наш участок, фронт роботи, як то кажуть. Тут років 10 тому садилась люцерка. По осені цей будяк скосився. То, що більше скидалось на кучі, вигреблося, це все, що поменше осталось. Ще зацепили стандартну ворошилку. Тут побачимо, попробуємо, як воно збить куском. На 2 волка, мабуть. Тут 30 метрів длини, по 15 метрів волок заб'ємо. І буде все, як треба. Зараз, як каже, їдемо, побачимо, що з цього вийде. Буде сезону косіння, особливо на таких містах, де многолітні трави, треба готуватися вже набагато раніше, ніж. Так, без відкриття клапану заводитися не хоче. Акумулятор 60-ка, але провода тонкі. Кинув сюди під ноги. Все, як то кажуть, на бисту руку. Ти диви, блин. О, вроді би осталось. Ну що, поїхали? Не знаю, попробую у плаваючим. У плаваючим багато, трошки. Ну що, потихоньку. Пройдемося круг, покажу, що з цього виходить. Ось ось кружечок. На захват маленький. Зараз ми його відведемо, цю херню всю, блін. Ось тако, щоб... Трошки захват був більше. Контрагайки ще не стоїть. Кажуть, це весна, о, відведемо. Зараз, по ідеї, захват буде більше, вона буде під більшим углом стояти. Ну все, працює. Якби, в принципі, до чорного догрібає, підгрібає, соб'єм, зарвемо це все. Бо тут усе є. Взагалі такі тяжкі моменти. Що, поїхали. Мені то ефект так собі, не дуже я довольний її роботою, там кучу вивалило, тут забило, так собі, підгребло, скажімо так, я б не сказав, що воно прям тут вигребло, підгребло, ну нічого, піде, других варіантів все одно нема, ну, кому як, все, як воно виходить. Так, зараз їдемо вторую половину так само треба зробити. Так, да, воно сухе, трохи переламує, доламує, ну, там купу ще підпалися, тут так, більш-менш, ну, по-другому не буде. Містами от вискакує, там містами її швирануло, вискочило теж, ну, якось так. Маєчик, зараз його ці кучі гребки протягнемо, щоб типу такого вийшло, щоб кучки, щоб був вже ефект лучший. Прямо сюди заїдемо зараз на волки. Ось, в принципі, результат, що в нас вийшов.